сину мій, ти ж моя дитино, я батько твій. Чому, сину, з дому йдеш? Йдеш шукати щастя, а чи знайдеш? Залишаючи свій дім, йдеш шукати щастя в краю чужим. Рад би тебе зупинить, неслухняним сину, бо мені ти втуми. За яку провину мого життя залишаєш, сину, мене залишаєш, про життя у домі ти колись згадаєш. Син зібрався та й пішов, щоб шукати щастя, та й не знайшов. У чужій стороні блукав, все своє багатство він змарнував. Ні тепла, ані єди, що послухав батька, не знав біди. Що ж тепер йому робить? З чим іти додому, як далі жить? Залишаєш, сину, мене залишаєш, про життя у домі ти колись згадаєш. Час, як талий сніг спливав, таткові слова син пригадав. Вирішив туди, де в дитинстві колись він жив. Його батько виглядав, як вони зустрілись, так сказав. Я з надією залишаєш, про життя у домі ти колись згадаєш. Сину, сину, моє дитя, у тобі, мій сину, моє життя, ти блукав, мій сину, про батька забувся, але добре, сину, що ти в дім вернувся. Син.
Слава Богу. Я хочу розказати свідчення, дуже коротко буду говорити. Це стало приблизно 2 роки тому. Я, як я говорив, у нас 12 дітей в сім'ї, я сам з Чернівецької області. І в нас така багатодітна сім'я. Бог по-особливому благословив нашу сім'ю, дав нам 8, потім 10, потім 12. 2 рази по 2. Близнят дівчат, потім близнят хлопців. І знаєте, все було чудово, у нас вся сім'я співає, ми всі маємо такий сімейний хор, у мене чудові батьки, яких я їх крепко люблю, яких, за якими я зараз скучаю, хоч тут на місії в Красному місіонерські служіння несемо. І знаєте, коли я вчився в місіонерській школі в Києві, одного чудового дня, це була середа, ми готувалися до служіння, хтось грав на піаніно, хтось на гітарі грав, хтось готував слово, студенти мали проводити служіння в церкві Ковчег в місті Києві. І дзвонить до мене телефонний дзвінок. Дзвонить до мене моя сестра. І з плачем говорить мені такі слова. Валера, нашого братика Самуїлка переїхав трактор. Коли я почув таку новину, мені щось, знаєте, жаром мене вкинуло просто. Я не знав, що робити, як кажуть в народі, не знав, чи стояти, чи падати. Я зійшов у підвальне приміщення, і я пам'ятаю ту молитву за своїх, мені зараз 22, тоді було, наприклад, там 20, і за своїх 20 років я ще не мав такої молитви. Перед очима в мене був отой прицеп, перед очима моїми було дитя, яке все мало... 5 років на той час, це один із близнят, то є Самуїл і Еммануїл. І якраз оцей Самуїл попав в таку біду. Я крепко плакав до Бога. І батько потім розказував все, як те сталося, коли вони чистили кукурудзу, ми живемо в селі, багато маємо хазяйства, господарки багато. І чистили вони кукурудзу всі разом, ще прийшли їм допомагати з церкви люди, брати і сестри. І коли вони майже все вже зробили, тої кукурудзи було десь 27 сотиків, вся кукурудза була в одному прицепі, одноосному прицепі. Навантаження було просто повний прицеп був. І коли вже вечором почав іти такий легенький дощик, моя сестра забрала всіх діточок додому. І мій батько прийняв рішення, що вже йшов дощ більший. І він прийняв рішення, що він буде їхати додому, щоб для того, щоб не намочилося ота кукурудза. Сусідній огород був зораний, і мій батько завів трактора, так розвертав, для того, щоб десь там не забуксувати в тій рилі. Він вивертає трактор, і там було таке одяльце. Мати в обід принесла їсти для того, щоб не втрачати час і йти додому. То не було так далеко, приблизно 700 метрів до нашого дому. І коли батько мій вивертав руля, там, їхав тим трактором, він не бачив, що він наїжджає на те одяло. І ще додав газу, переїжджає те одяло, а під одялом дитя. Коли він вийшов з кабіни трактора, мабуть, жодна людина на планеті Земля не хотіла б побачити картину, коли повний гружений прицеп з кукурудзою, 3,5-4 тонни, приїхав дитя, якому було всього 5 рочків. Батько говорив про те, що він так, якби рибу, так кинув, і він збивався так, в горлі була кров. Батько взяв його на руки і почав кричати до того, який сотворив небо. Почав кричати до того, який сотворив землю. Почав кричати до того, який сотворив все те, що ми бачимо і не бачимо. Вони взяли в машину його, швиденьку в швидку, повезли в Сторженець, в районний центр, де ближча лікарня. Лікарі вже всі його там чекали. І коли мій тато, забув сказати, коли мій тато ніс те дитя, то коліно було замість чашки, коліно було задавлене в другу сторону. І коли батьки принесли те дитя, передали в руки лікарів, мій тато перше щось сказав: слухайте, акуратно, там з ногою проблеми, дивіться, щоб там з ногою нічого не зробили. Дорогі мої, а Бог почав діяти по молитві народа свого. І коли почали провіряти ногу, а нога вже була на місці.
дорогі мої, це бачили оті брати і сестри, які ходили там, помагали, допомагали. Це бачили мої всі рідні, що там ота яма була, і тут її не стало. Далі відвели мого батька в сторону, кажуть, везіть в Чернівці, тому що ми не маємо, що тут робити з ним. Всередині все перебито, селезінка тріснула і так далі. Ми не можемо нічого з ним робити. Обкололи йому обезболюючим і відвезли далі в Чернівці. Мій батько навіть не знав, де лікарня, тому що в нас ніколи діти не хворіли, всі здорові були. І тут, коли батько мій прийшов, швидка поїхала наперед, коли батько мій прийшов, дорогі мої, він побачив чудо. Він побачив свого сина, який стояв на своїх ногах. З одної сторони тримала його мама, з другої сторони тримала його медсестра. І це сталося в середу, в неділю. У нас був день подяки. Це було пізньою осінню, день подяки за урожай. І він разом з усіма дітками розказував вірші і співав пісні. Алілуя. Дорога молодь, я у своєму житті переживав дуже багато таких моментів, коли Бог просто нереальним способом говорив до мене. Я сьогодні хочу заохотити кожного із вас, чуєте, кожного. Кожного із вас хочу заохотити служити Богу. Кожного із вас хочу, щоб ви зрозуміли, що Бог є живий. Бог не є десь там на картинці, чи в якійсь скульптурі, чи в якихось буквах і так далі. Бог реально живий, і тут є між нами Він. Дорогі мої, я хочу молитися. Моє серце просто зараз прагне молитися, подякувати Богу за все, що Він робив у моєму житті. Я сьогодні ранком встав на свої здорові ноги. Я своїми руками тримав руля і віз сьогодні молодь для того, щоб служити вам. Сьогодні мої очі бачать кожного із вас. Сьогодні мої вуха, вони чують, як прославляють Бога люди, як прославляють Бога пташки і так далі. Дорогі мої, подивіться на цих людей. Вони не чують. Вони не чують, як грають клавіші. Вони ніколи у своєму житті не чули, як грає гітара. І я хочу сказати, нам є за що дякувати Богу. Встаємо і дякуємо. Алілуя, Ісус. О, хвала тобі, Батьку наш. Ми просто дякуємо тобі, безмежно дякуємо тобі за те, що ти є наш Бог. За те, що милість твоя є до нас. Алілуя. О, Бог, ми дякуємо тобі за те, що тримаєш нас на цій землі, Боже. Даєш милість свою. Алілуя, Ісус. О, хвала тобі, наш Бог. Алілуя, скараміне гейсен, Бог. Ми славимо тебе, ми возвеличуємо тебе, Ісус. Ти достойний слави, Господи. В цій молитві ми хочемо лише дякувати і дякувати тому, який сотворив небо, Боже. Дякувати тому, який, Господи, благословив нас до цього часу. Дякувати тому, який, Господи, який за все, що ти робиш в нашому житті, ми дякуємо тобі, Ісус. Бог, ми дякуємо тобі за погоду, яку ми маємо. Ми дякуємо тобі за все, що ти робиш в нашому житті, за всі ті моменти, коли які ми недостойні навіть того, що ти нам даєш, а ти нам даєш, ти, алілуя. О, слава, хвала і подяка тобі, Боже. Ти в слові своєму говориш про те, що без перестанку нам потрібно дякувати, тому що це воля. Воля твоя нам для того, щоб дякувати. Ми хочемо. Ми хочемо в цій молитві щиро і щиро подякувати тобі, живий Бог, за те, що робиш у нашому житті. Алілуя тобі, Бог! Слава тобі, Бог, за те, що ти робиш у моєму житті, Боже! За те, що я є твій слуга, Боже! За те, що я не тиняюся десь там, будь-де, а я в рядах твоїх! Алілуя, Ісус! Ми дякуємо тобі за батьків, яких ми маємо. Ми дякуємо тобі за нашу країну. Ми дякуємо тобі за свободу, яку ми маємо. Бог, ми за все дякуємо тобі, Боже! Можливо, ця подяка
вона достойна більшого, і ти достойний більшої хвали, ти достойний більшої подяки, але те, що ми маємо, те ми, за те ми і дякуємо, Боже, ми прославляємо Тебе, возвеличуємо ім'я Твоє, Боже. Надалі, Боже, благослови це служіння. Ми його передаємо в руки Твої, Господи, нашого спікера Ісус. Благослови во ім'я Ісуса Христа. Наповни його уста Духом Твоїм Святим, для того, щоб сказав нам те, що потрібне, для того, щоб сказав нам те, що поміняє наше життя. О, Бог, ми молимо Тебе, надалі наше служіння благослови. Ми передаємо в руки Твої, благослови. А за все славу прийми Отець, Син і Дух Святий. Амінь.